Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». День гідності та свободи. Вдруге Україна відзначає цей день. Про це ми будемо говорити в нашій студії з Євгеном Нищуком, міністром культури України 2014 року, активістом Майдану, голосом Майдану. Я вітаю вас в нашій студії. Вітаю вас. Дійсно, уявити Майдан без Євгена Нищука досить складно. Ви були голосом першого Майдану, були голосом другого Майдану. Зрештою, один і другий розпочинався один і той же період. Власне, коли в 2013-му я йшов після вистави, то одна з мотивацій була те, що був спогад про 9-річну давність, тобто про 2004 рік. Але очевидно, що був такий уже градус і в суспільстві, і що він практично переростав в іншу фазу. В тиск на владу для того, щоб ручка запрацювала у Януковича, щоб підписав асоціацію. Звісно, що свідомі люди розуміли, що вона вже давно в нього не пише, і що він, в принципі, писати не вміє. Але те, що відбулося вже згодом в ніч з 29 на 30, це, власне, сколихнуло всю країну і ті, хто були за євроінтеграцію, хто не був за євроінтеграцію. І це було, це власне вже було те, що чому назвали Революція Гідності. Це було питання відстоювання честі кожної людини, кожної особистості тут в Україні, незалежно від мови, від розповідання, від політичного забарвлення, від бажання в Європі бути, не в Європі бути. Це питання вже було вище. От, зрештою, чому я згадала про два майдани, четвертий і тринадцятий? От саме на вас орієнтувалися, вас дивились, ви підтримували, ви давали надію, ви були от тим світочем, який, зрештою, для тих людей, які збиралися, ви, зрештою, збирали ті майдани. А от різниця 2004 і 2013 року, от ви відчували зовсім інший рівень, ну, скажімо, настроїв, рівень опору народу? Звичайно, і там були споріднені і близькі речі. Це щирість, яка давала можливість довгого протистояння, довгого оцеї витримки того, щоб досягнути це не методом якогось насилля або ще чогось, з одного боку. З іншого боку, була кардинальна різниця в тому, що 2004 рік, він був мотивований тим, що був сфальсифікований голоси, так? Це був більш політичний Майдан. Там конкретні особи політичні вибиралися, політичні прапори. У 2013-2014 році це дійсно, вже починаючи з 1 грудня, з цього маршу мільйонів, це був Майдан, де не мала значення партія, і ніхто не стояв за конкретну партію. Звісно, що не можна казати, що це була не політична там всі заходи, так? Але вони не несли якогось конкретного політичного забарвлення. Ніхто не стояв за конкретну особу політично. Було прагнення просто подолати цей той злочинний режим, так, бульдозерний, який, до речі, скористався дуже такою таким моментом в людському єстві, до якого ми зараз є небезпека, що можемо наблизитися. Це момент зневіри, нівеляції подій, які вже зроблені, так, і розпачу. А цей момент тоді дає можливість комусь скористатися. Більш хитрішим, більш неактивнішим, а більш таким цинічнішим, так? І які просто потім узурпують владу і все. І поїхали. І вони їхали чим далі, тим далі. Вони навіть собі думки не могли припустити, що вийде така велика кількість людей і так беззастережно, і жертвуючи вже не тільки тим, що просто вийшли і стоять, так, і мерзнуть. Готові вмерти. А готові вмерти. І це довели найкраще тих, кого ми називаємо Небесною Сотнею. І вже тепер ніхто не скаже, що щось українцям легко далося. І ми відповідальні, ми не маємо права допустити цю зневіру заради тих, кого вже з нами немає. А є така небезпека? От ви сказали, що зараз ми, напевно, можемо знову ті настрої розворушити в суспільстві, адже... Вони нав'язуються. Чи потрібно це було все робити? А от бачите, як все складно, як все погано, і, значить, це ви все даремно виходили?
А як подивитися після того, коли сказати, що я даремно виходив в обличчя матері, сестрі, сину, дружині, хлопців, яких вбито злочинно, хлопців Героїв Небесної Сотні? Це ще боляче, тому що тоді їхні родини думають, а дійсно, а за чого моя дитина там вмирала? Дивіться, перший рік... А так не може бути. Так, все дуже хитро побудовано. Аналітики, соціологи, політологи, а найголовніше мудра українська людина розуміє чудово, що 22-го чи коли тікав вже Янукович, що це другий особистий програш Путіна. Він цього пережити би не міг. І це свідчить їхня соціологія. Тільки Майдан програв, в нього там все впало. Анексія Крима відбулася, у нього повернувся рейтинг. Тобто він перекрив цю історію. Можливо, треба було сміливішими зразу бути в наказах і зустрічати це ще в Криму. Можливо. Зараз багато хто говорить про це. Може, я так собі думаю. Але подалі йде. Це ж не просто ми є свідками чи учасниками спецоперації антитерористичної. Це є війна. На превеликий жаль, це є війна. Ми є свідками війни 2014-2015 року з північним сусідом, який всі віки називав себе братом. І брат піднімав цинічно на нас зброю. Стріляє градами беззастережно і так далі, і так далі. Це війна. І тому це прагнення оцієї розрухи. Тоді все в нас не складається, не можна на це спирати. Є багато речей, яких я відчуваю, і багато хто відчуває. В якісь перші півроку була більша відповідальність, як мені видається, скажімо, там, чиновників, політикуму перед громадою. А потім якось потихеньку все скочується знов таку певну систему, як кажуть у нас. Є на сьогодні владі чим відповісти? Ну, важко сказати. Не можна зараз брати в цілому ситуацію. І все питання в особистостях. Є особистості, які працюють і на міністерських, і чи там деяких посадах, і в чиновницьких кабінетах, і в Верховній Раді, які продовжують нести свою місію честі і відповідальності за всі ті події, які були. Важко боротися в такому разі з системою. Я знаю, я в курсі, я вже багато чого пройшов. Слава Богу, я вийшов, як кажуть, з позитивним сальдом після того і зрозумів, що потім вже ж треба людям дивитися в очі. І бар'єру в мене цього не було. От кожен якось має навчитися ту ситуацію у нас, що тепер ще інша обставина. У Москву тепер вже не приймуть. Москву вже не втечуть. А в Європі, в них же ж закон є, що подібних людей, які десь в корупційних чи в інших, чи в перевищенні службових обов'язків значилися, вони їх мають не приймати. Мають. Але насправді, дивіться, ми не даємо жодного підтвердження. От дивіться, ну, банальна фраза, ніхто не сидить, правильно? Всі, були досить великі очікування і великі зобов'язання, взяті цією владою. Це постмайданівська влада, правильно? Ми її пов'язуємо саме, що люди привели цю владу. Не сидять, не відповідають. Що з цим? Як говорити з моральними цінностями? Як говорити з гідною відповіддю влади на революцію гідності? Я нещодавно думав, вже таке гарне наповнення бюджету, хоча я, правда, ще хотів би дізнатися, чи дійсно там наповнення бюджету придумали, беруть під арешт, встановлюють велику суму цього закладу, і так їдуть, що не щодня майже, так? То серйозно можна піднятися, має на увазі держави. А механізму завести ті гроші в бюджет? А гроші відразу знаходяться. 5 мільйонів, ну 5 мільйонів, на другий день в кульках приносять. 10 мільйонів, ну 10 мільйонів, то пан Новінський заплатив за Лукаш, то ще за когось заплатив. Так, це легко, просто, я не знаю. Тобто ви про заставу, яку сплачують за тих людей, яких пов'язують злочинні влади. Мене це просто вражає. Там ніби було бажання, ну, якби в таких випадках заборонити цю історію. Але тут суми вирішили називати вже не соромлячись, а суми не є проблема, як виявляється. Приносять,
в пакетах відбіли там чи від ще чогось. Жодного вироку суду, знімаються браслети, знімаються різні застереження. Ми навіть в Інтерпол не можемо оголосити в розшук таких людей, оскільки вони проходять нас як з політичним підтекстом, оскільки ми немає конкретно підтверджених даних. Ми не на сьогодні Україна не може підтвердити, що ці люди злочинці, а не можливо десь політично переслідувані. Тому цей градус є небезпечний, тому що потім один з моїх побратимів майданівських вчора чи цими днями так облетіли кадри, коли він зірвався і набив Добкіну, розумієте? І це так буде, тому що в людей загострене відчуття справедливості. Це початок? Я не можу казати початок чи не початок. Це момент того... Може йти до з'ясування ситуації або до самосуду? Може бути. І не треба дійти до точки неповернення. Є момент ще, щоб знов налагодити хоч якийсь зв'язок між громадою, суспільством і зрештою там... чиновниками там і вищим політикумом, так? Тому що оцей розрив, якщо тільки зараз вже ж після цих всіх подій, після того, коли хлопці дивилися смерті в очі, які захищали цілісність нашої держави, так? Або виносили на руках своїх друзів, побратимів, так? Ну, вони не можуть, вони не погоджуються з якимись там аргументаціями дуже змудрими. Вони дивляться біле, чорне. Щось напів для них не існує. Немає напів. І це повинен розуміти політиком, бо він дійсно може призвести до цих самосудів. І не треба скликати Великий Майдан. Він буде просто точковий, де люди будуть бачити несправедливість, і вони будуть заходити з ноги, якщо треба. А ще ж треба врахувати, що великої кількості людей, наших воїнів, є зброя на руках. Як би там не було. Тому з цим жартувати не треба. На оцю маніпуляцію, а Майдан... Майдан може бути 3 години. Тобто, якщо перший рік говорили про розчарування, правильно? Тобто, десь така розгубленість певна суспільства, то сьогодні ми можемо говорити про певну радикалізацію настрою. Є і таке. Але просто, знаєте, я людина, яка... був при одній, при другій революції, я знаю, наскільки потім є болючим перехід, так, і складним, і хотілося б, щоб його використали у всіх відношеннях, в культурі. От армія волею-неволею виросла в нас на очах. Виявляється, те, що були казки колись, що в нас така була армія, її не було. Її розвалили свідомо. Власне, розвалювали, наприклад, і культуру свідомо. Чому розвалювали? Тому що ця ситуація цієї зомбованості, цієї діри світогляду, вона через те, що свідомо, наприклад, люди мистецтва Донбасу, Луганщини, ніколи нічого іншого не бачили в іншій частині України. Інша частина України ніколи не могла нормально, повноцінно здійснити ті чи інші проекти на Донбасі, в Луганщині. Не було цього обміну, не було спілкування, не було подачі іншого чогось, так? Не було через культуру, не через вказівки політиків, що там мову вчить, або то любіть, або то не любіть. Ні. Духовність, моральність. Духовність. Я сам приїздив колись у Донецьк з виставами, і чудово все сприймали. І українською сприймали. Але це були поодинокі речі, які там пробивалися. І вони казали, у нас, да, ми не чули, ми не слышали. Это ж ми так, ми нічого, іноді не все підіймали. Ну ми були зачаровані. От розумієте, щоб вже так були спраглі люди до того, щоб десь почути щось справжнє, щось побачити справжнє, ну, це значить давайте свідомо робили. Давайте про те, як сьогодні потрібно діяти владі, або взагалі, що має сьогодні відбуватися в Україні, аби ми відчули, що країна міняється. Ви, ну, без применшення, сьогодні є авторитетом нації. Зрештою, це визнали навіть у владі, вас залучали до участі в 2 комісіях, які обирали керівника Національного антикорупційного бюро. Сьогодні ви берете участь там, де обирається, створюється антикорупційна прокуратура. От якщо ми підемо от такими, так як можна сказати, в обхід ситуації, щоб змінити цю систему, зламати ту систему, адже дійсно не сидять не тому, що, можливо, немає за що, а можливо, не хочуть створити
створити підстави, знайти от ту конкретну, тобто докопатися до того всього? Адже старі суди, стара прокуратура, якщо ми зайдемо з таких боків, от ви бачите перспективу за от такими діями на сьогодні? Очевидно, це момент, який мусить, тобто я починав говорити про те, що я за будь-яких обставин шукаю момент, ну, не просто позитиву, а момент надії, момент того, що з часом ми все одно навчимося природнім шляхом знаходити тих людей, які будуть відповідальними, які знайдуть оцей стан. Я десь помітив, які близькі є в таких, знаєте, сталих європейських країнах, коли в вихідні дні там мало не президент чи хтось собі спокійно десь пішов на ринок. Ну так, є хтось там з охорони, але ну, це така якась природня історія. От момент того, що чиновник, політик, міністр має навчитися отримувати задоволення від того, що щось зробив. Зробив доброго для громади, я маю на увазі. І від того, і це породить бажання ще зробити більше. І великих статків тоді не треба. Їх вже ж дійсно, я це кажу, в Москву не перевезеш, ну в Європу не втечеш, і що далі? Тобто оцей момент якогось, звичайно, що людина, коли вона вже на якийсь, з якимось статусом, очевидно, що вона має мати якийсь певний статок, так? Але не те, щоб не знати, куди їх там натикати, ті статки. Одні кошти, коли тоді оці обшуки були, одні кошти, мільйони знайшли вдома, золото, готівка, а ще скільки їх є в безготівковому варіанті. Вже ж, напевно, забув, де куди дівав. Розумієте? Ну, це страшно, і навіть не знаю, як так люди можуть жити. Але оцей момент комфорту, єднання з громадою, так, дискусії, можливо, гарячої, але того, що ми по один бік, маю на увазі, всі, громада і політикум, і суспільство. Я нещодавно, от буквально днями, приїхав з гастролей з Відня і з Кракова, впродовж цієї ситуації надії, так? І я там зустрівся, прийшли на виставу, а потім на інші події культурні в Відні. Велика частина молоді, я би не назвав їх діаспорою, бо вони там багато хто навчається, зараз магістерські якісь курси в тому чи іншому напрямку проходять. Зрештою, як і в Кракові також. Велика частина молоді, які проходять там магістерські різноманітні підготовки, навчання підвищують. І вони продовжують нерозривно тримати зв'язок з нашими волонтерськими громадськими організаціями. Більше того, вони там, працюючи і навчаючись, створюють тут паралельно. Тобто в Україні. Там для України. Да. Більше того, вони навіть не думають і не говорять не про політиків, не про державних службовців. Вони роблять конкретно свою справу, вже знаходячи самі контакти з європейськими партнерами. Мені здається, оцей обхід, про який ви сказали, оце момент цієї прогресивної, інтелектуальної, талановитої молоді, яка все одно за собою поведе. Вже яка вже має мислення. Інше мислення. Вона навіть не, вона навіть не покладається на цей політикум. І оце в мене є сподівання, я просто дуже сильно надихнувся, спілкуючись з ними там декілька днів, як вони мислять, як вони тримають контакт, як вони інтегровані в європейські... Майбутнє за такими людьми. Так, вони вже мають, вони всі, навели самі контакти з банківськими організаціями Відня і так далі, там, в різних аспектах, IT-технологій. Тобто я не кажу тільки там виключно в культурному аспекті, так? Це в різних напрямках. І це просто люди володіють мовами вільно, люди їздять туди-сюди, за ними майбутнє. Тобто нам залишилось почекати трошки, потерпіти? Чекати не треба, треба от працювати. Що сьогодні? Ні, ми чекати ми не можемо, нам просто боляче, я розумію, що багато людей, в яких загострене оце чуття справедливості, воно є часом нестерпне, тому що ми зараз живемо, чого я маю ще чекати рік, так? Минулого року, коли я закінчував там не каденцію, а перед цим, ми ввійшли практично в Креативну Європу, культурну програму, так? Нам її надали, ми вже практично почали працювати над цією історією, міняється уряд,
Креативна Європа накрилася мідним тазиком, даруйте за афоризм. Днями, позавчора чи коли, чую великий успіх нової значить, групи чиновників, так, які кажуть, що от уже йдуть гроші до нас, що от уже гроші від Креативної Європи. Значить, рік прошльопали, вибачте. Бо це ж можна було вже з початку року подавати гранти. Це насправді та Креативна Європа грошей не вдає. Це зараз кажуть, що гроші вже йдуть. Це не гроші йдуть. Це є можливість податися проектам, які на конкурсній основі будуть відібрані і тоді будуть фінансуватися ті чи інші проекти. Має бути концепція, бачення. Звичайно. От, ніхто в нас звикли, що о, ми увійшли і вже нам гроші хтось дає. Та ніхто нікуди не дає ті гроші. Це тільки розмова про це. Але в рік вже втрачений. Я там радий за колег. Дай Бог, що хай вона в цьому році зайде, хай вже з нового року будуть подаватися наші митці чи державного, чи недержавного сектору, які зможуть отримати цей грант для втілення своїх ідей. Дійсно, від того, що буде робити кожен і як буде кожен наближувати оте світле майбутнє України, про яке так багато говорили на Майдані, залежить, яким буде і сьогоднішній день. Досить багато в чому. Євген Нищук, міністр культури України 2014 року, активіст Майдану. І не втомлююся говорити про те, що ви є голосом Майдану. І сьогодні ще й авторитетом нашої нації на вас рівняються і досі. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас. І зрештою ми згадали ті події і, сподіваюся, дали надію, що все-таки в Україні повинне щось змінитися. На краще. Так, маємо вірити в це. Дякую глядачам, що нас дивилися. До зустрічі.